Ольга, переселенка з Береслава, що на Херсонщині, каже, вже 3 тижні живе у Вознесенську. Прийшла до місцевого центру надання адміністративних послуг, аби оформити документи. Не один раз вже зверталися сюди, то жодного разу не було відмовлено. Перший раз ми отримали довідки ВПО, надані документи, все нам сказали, які документи принести, надали документи, отримали довідки, зараз звернулися за допомогою, щоб отримувати кошти ВПО на дітей. Місцева жителька Світлана каже, нове приміщення ЦНАПу, на її думку, комфортніше. Більш сучасно стало. Взагалі швидко роблять. Начальниця управління надання адміністративних послуг Олена Лобаєвська говорить, до кінця квітня 2024 року не мали власного приміщення. Частину послуг надавали в місцевому музеї, частину – в будівлі управління соціального захисту. Зі збільшенням кількості надання адміністративних послуг збільшилась кількість відвідувачів. Була необхідність збільшувати кількість спеціалістів для надання таких послуг. Тому виникло питання щодо збільшення площі ЦНАПу. Каже, побудова нового двоповерхового приміщення вирішила нагальні проблеми. Дозволила надавати всі послуги в одній будівлі, а також збільшити штат від 20 до 27 працівників. Працівники ЦНАПу забезпечують надання 415 видів різного характеру адміністративних послуг. Більш затребуваними послугами є послуги у сферах державної реєстрації нерухомого майна, реєстрації місця проживання, соціального захисту населення, земельних питань. В приміщенні є сектор інформування, сектор очікування, дитячий куточок для відвідувачів з дітьми, є місце для самообслуговування, є фронт та бек. Офіси. Будівля доступна для маломобільних груп населення. Заступник Вознесенського міського голови Олександр Мизгало каже, збудувати нове приміщення вдалося завдяки співпраці з донорами. В частності, мова йде про програму розвитку ООН, яка надала близько 10,5 мільйонів гривень. І ще близько такої суми було надано міською радою, тобто загальний бюджет близько 21 мільйона. Нині, каже, продовжують роботи з благоустрою території і готуються до офіційного відкриття ЦНАПу. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.